детальному плані. Там було запроєктовано 3 24-поверхових житлових будинки, але на сьогодні їхнє використання якби не являється цілищо доцільним. І вони як домінанти будуть вибиватися з общої перспективи забудови. Оточуюча забудова 9-8 мікрорайону фактично складає 9 поверхів. Тобто ми старалися врахувати це і не вибивати певні території з общої концепції. Тобто в цьому плані ми пропонуємо в тих шестах на техніко-економічних показниках, які були передбачені попередніми пропозиціями, зменшити поверховість до 9-10 поверхів. Також на цій території пропонується облаштування рекреаційної зони з боку, там де є невеличкий, так скажемо, водний об'єкт. Нижче без змін залишається дитячий садочок, школа. Трошки лівіше в нас, майже так само, в центрі території. У нас також передбачається житлова багатоквартирна забудова. При попередніми пропозиціями детального плану було запропоновано периметральна забудова з малим відсотком прибудинкової території, і яка, в принципі, ну, не може забезпечити належне функціонування. Тому нам було прийнято рішення трошки змінити конфігурацію і розташування будівель для того, щоб мешканці, які будуть проживати на даній території, мали більше прибудинкової території, мали більше можливостей для дозвілля до якихось інших заходів. Також детальним планом передбачено на численні звернення, які не входили на міську раду, щодо передбачення такого об'єкту, як джерело. Фактично так, джерело є, в топографічному плані воно відображено. Відповідно до діючого законодавства встановлені обмеження, які вимагаються. Також упорядкована вулично-дорожня мережа і параметри в межах червоних ліній. Техніко-економічні показники проєктного плану, так як ми їх пропонуємо. Територія в межах детального плану не змінюється. Територія житлової садибної забудови збільшується до 16 гектар. Блокованої забудови залишається незначна і вона трошки знаходиться за межами детального планування. Територія багатоквартирної забудови складає 8,6 гектар, рекреаційні території майже 8 гектар. Громадська забудова збільшується також до 4 гектарів. Збільшується транспортна інфраструктура, так як в нас пропонується забезпечення доступністю. Зелені насадження 2,7 гектара, зелені насадження спецпризначення 1,2 гектара, вулиці доріг це по площині 9,5 гектара, водних об'єктів 1 гектар, садових земель зменшується до 0,5 гектара. Орієнтовна чисельність населення після реалізації даного плану буде становити 5078, у садибній забудові 723 чоловіка, у багатоквартирній забудові 4355 осіб. Житловий буде фонд і значно підвищиться, тому що у нас використання зараз фактично вільна, велика територія. Житловий фонд буде становити 217,5 тисяч метрів квадратних загальної площі, з них 45 тисяч – це садибний фонд і 172 – це багатоквартирний. Також передбачено не вносили зміни в установи підприємства обслуговування, які передбачені на території детального планування. Залишається дитячий дошкільний навчальний заклад на 180 осіб і загальноосвітній навчальний заклад школа на 990 осіб. Приміщення комерційного призначення, які ми пропонуємо розміщувати на перших поверхах багатоквартирних житлових будинків, а також на вільних територіях, буде складати приблизно 5 тисяч метрів квадратних. Далі фрагмент детального плану більш наближений, це центральна частина, де в нас змінюється конфігурація розміщення будівель і їхній орієнтовний перспективний зовнішній вигляд, як буде виглядати даний квартал.